цим стояв криміналітет. Приїжджали сюди люди зі зброєю, залякували місцеве населення. Не дозволяли, до речі, навіть на ці нелегальні роботи не дозволяли для них йти працювати. Це звичайний будній день в деяких поліських районах Рівненщини. Невеликий фільм зі свідченнями місцевих людей зробив рівненський активіст Олександр Лащук. Його слова підтверджують і правоохоронці. У Сарненському, Дубровицькому, Володимирецькому районах ситуація із нелегальними старателями, кажуть, найгірша. Вже зареєстровано в єдиний облік, внесено 363 повідомлення, з них відкрито 80 кримінальних проваджень. Вони постійно є, ви бачите, що результат кожен тиждень є, але виходити вони будуть, поки є бурштин. Почати вирішення проблеми із незаконним видобутком сонячного каменю, який, до слова, тягне за собою руйнацію поліської екосистеми, міг би закон про бурштин, кажуть фахівці. Перша спроба була ще у 2010 році, але після прийняття документа за основу ухвалити його остаточно парламент так і не спромігся. Основна причина, вважають науковці, на кону була втрата занадто великого прибутку. Той факт, що закон не приймається, теж є підтвердженням того, що є дуже зацікавлені і впливові люди, які гальмують це вирішення цього завдання. А з іншого боку, знаєте, є такий ще момент, що от якщо взяти Сарненський, Володимирецький район, там вже сотні тисяч безробітних людей. І для них це фактично спосіб заробити на кусень хліба. І поки там не буде вирішено питання забезпечення їх робочими місцями, то вигнати з того лісу їх буде практично неможливо. Цей круглий стіл, кажуть організатори, має на меті конкретизувати усі пропозиції щодо легалізації видобутку бурштину. Вже за тиждень їх мають озвучити на розширеній колегії за участі нардепів, представників міністерств та керівників проблемних районів. Але шлях до узаконення видобутку сонячного каменю, за який потрібно буде сплачувати податки, Датки, прогнозує обласна влада, простим не буде. Цей спротив уже є. От і я, наприклад, чітко просто бачу слід, наприклад, в тих питаннях, що, наприклад, сьогодні є певні проблеми з призначенням деяких керівників силових органів, і я в цьому бачу, наприклад, в першу чергу слід ось того нелегального видобутку, тому що щоб запрацювали в повну потужність правоохоронні органи, тим, хто порушує закон, це невигідно. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».